Давайте ми запишемо з вами і законспектуємо до зошитів визначення, що таке саме інформаційна технологія. За партами з однокласниками та перед вчителем. У стінах ліцею розпочався навчальний рік для учнів одного з навчальних закладів Великосаверинівської громади. Ліцеїсти, які навчаються дистанційно, приєднуються до уроку онлайн. Таке рішення у серпні прийняли батьки разом з адміністрацією ліцею. На даний час в школі 175 учнів зараховано, із них 140 навчається на очній формі, 30 учнів на дистанційній, двоє індивідуально і троє сімейно. Радіє, що може навчатися у школі семикласниця Ярослава Макаренко. В програмі з'явилися нові дисципліни, тож засвоїти їх можна лише у класі з вчителем, переконана ліцеїстка. Тепер, окрім шкільного приладдя, Ярослава, як решта ліцеїстів, носить з собою тривожну валізку. Так, що у мене тут? Вода. Далі запас їжі. Печиво, батончики і тепла одежа. Світер, штани теплі і шкарпетки. Основна вимога сьогодення – це безпека дітей, каже директорка ліцею. Тож по периметру встановили камери відеоспостереження, а у закладі працює рятувальник. Напередодні навчального року облаштували укриття та провели з учнями тренувальну евакуацію. Облаштовано куточок сестри медичної, де знаходяться ліки. Укриття забезпечено питною водою. Ви бачите, ось три ємності, кожна по 100 літрів. Чиста питна вода. За перший тиждень навчального року все більше батьків вирішили перевести дітей з дистанційної на очну форму навчання. Забезпечити безпеку та якісне навчання в ліцеї обіцяють всім. Марія Матюнькіна, Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.